Гемодіалізний центр «Фрезеніус» вкотре на межі закриття. Черкаська влада заборгувала німецьким інвесторам більше 37 мільйонів гривень. Якщо до 1 квітня їх не погасять, приватна клініка працювати не буде, повідомили її представники. Хворі б'ють на сполох, кажуть, вони залишились сам на сам зі своєю бідою. Вже не один рік пацієнти Фрезеніусу ходять провладними кабінетами та пишуть листи чиновникам. Та віз і нині там. Черкащанка Тетяна Бутна декілька разів на тиждень супроводжує сина на процедуру гемодіалізу. Каже, якість послуг в цьому закладі значно вища, ніж в обласній лікарні. Ті кошти, які вкладають у Фрезеніусі, вони обосновані. Вони настільки явно обосновані. Я ні копійки не приношу на діаліз, ні копійки ідучи в Фрезеніус. Чому люди, які в обласному центрі лікуються, вони до того, до тих коштів, які видає обласна держава, державні кошти, все, люди ще несуть якісь пакуночки для того, щоб перемотали ручку, щось там зробили на тій ручці. На гемодіаліз однієї людини потрібно майже 300 тисяч гривень на рік. Таких пацієнтів у закладі нині 79. Грошей на їх лікування немає ні в міському, ні в обласному бюджеті, наголошує головний лікар Фрезеніусу Володимир Новаківський. Каже, за роки роботи центру із закордонним обладнанням смертність в регіоні зменшилась в рази. Нині ж хворим на ниркову недостатність чиновники пропонують перейти в обласну лікарню. Хто має взагалі обирати лікування? Мають обирати його чиновники, де лікуватися хворим, чи все-таки можливо, якщо ми закуповуємо послугу, має обирати пацієнт. Перерахувати Фрезеніусу частину коштів із цільової субвенції з державного бюджету обіцяє заступник директора департаменту охорони здоров'я Черкаської ОДА Олег Найден. Каже, гроші мають надійти найближчим часом. Держава передбачає 87 мільйонів субвенції з державного бюджету, місцевим бюджетом для лікування, надання медичної допомоги даній категорії пацієнтів. Тому я думаю, що маю надію, що це найближчим часом надійде, і відразу від це будуть гроші спрямовані на надання допомоги. Крім цього, Олег Найден зауважив, питання фінансування діалізного центру буде вирішуватись 5 березня на сесії Черкаської обласної ради. Ніна Волощук, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.